Сьогодні Слово Боже говорить нам про такі дві важливі речі. Перше читання, як ми чули, говорить про те, що дуже важливо є слухати Бога. Там були такі слова: «Слухай, Ізраїлю, Бог є твоїм Богом, Богом єдиним, будеш Його любити цілим серцем, цілою душею, всім своїм розумом» і так далі. А ближнє слово, як себе самого. Чому ці слова є дуже важливі? Коли собі пригадаємо слова з Біблії, з книги «Буття», то там є такі слова, що Бог сказав слухатися людині. А людина не послухала Бога, почала розмовляти з дияволом, який прийшов у вигляді змії, і запитався людина, чи вам Бог запретив їсти з дерев? І людина каже, ні, тільки з одного дерева. І почався діалог. І цей діалог, ця розмова допровадила до того, що людина не послухала Бога. І тому, коли Бог дає свої заповіді, насамперед говорить ці слова, які ми тут бачимо теж на екрані, «Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю». Власне, ці слова є дуже важливі, тому що вони вчать нас відновити цей початковий зв'язок людини з Богом. Послушність. Тому є дуже важлива послушність нас, дітей, до батьків, послушність до вихователів, до вчителів в школі, до аніматорів на оазі, до, скажімо, наших вихователів, які відповідають за наше виховання, скажімо, десь там, чи в університетах, пізніше, якщо вже дорослі діти вчаться. Де б ми тільки не були, завжди є хтось, хто несе певну відповідальність, і ми повинні за це теж відповідати в такий спосіб, що є, ми їм послушні. І ця слухняність є дуже важлива. І тепер, коли ми читали Євангелію, там є теж описано, як Ісус послухався людей і прислухався до їхнього горя, до їхньої біди. Був молодий хлопець, який був овладнений злим духом, і прийшли до Ісуса просити, щоб Він зцілив цього хлопчину. Ісус каже, чому ви такі, так скажемо, перефразуючи, так? Чому ви є без віри, чому вам не вистачає цього послуху Бога? І каже, приведіть цього хлопчину сюди. Ісус почав говорити, і бачимо, що злий дух послухав Ісуса. Дивіться, якщо злий дух послухав Ісуса, то що допіру ми, коли ми є люди віруючі, як ми повинні слухати Бога? Не вистачить робити те, що Бог каже, йди туди, ми пішли. Бог каже, роби це, і ми робимо. Дивіться, що диявол теж це робить. А наша послушність полягає в тому, що ми з любов'ю це робимо. Бо можна послухатись, наприклад, як хтось нам говорить, іди за покуту, за кару, позамітай під Богом столовою. І ми йдемо це робимо. Це не є послушність, це є виконання приказу. А слухняність – це є тоді, коли хтось з вихователів каже, хто би хотів помогти помити посуд, тому що треба ще одну дитину, щоб швидше помити посуд. І тоді ви підносите ручку і кажете, я хочу йти. І аніматор просить, то я тебе прошу, йди помий посуд. І цей посуд, він є правдивий Божий, бо він є з любов'ю. Він є з любов'ю. Диявол не слухає Бога з любов'ю, тільки як армія, приказ. А людина повинна слухати Бога з любов'ю. Це є велика різниця. І тому сталося чудо. І тому, погані діточки, сьогодні, коли ми роздумуємо тайну Розарія, тут є теж на іконості представлено, Ісус разом з учнями своїми має тайну вечерю. Тут як бачимо Ісус Христос, апостоли. І це є одночасно встановлення Євхаристії і одночасно встановлення священства. Ісус їх висвятив, рукоположив на священників. Це були перші священники, перші єпископи. І коли бачимо, тут можемо порахувати якраз є всі 12 якраз є, так? Є. І знаємо, що 12-тим таким теж був Юда Іскаріота. Він стоїть там далі з боку, в самому вогні. А є такі образки, такі іконки, де Юда виходить
це вже обернення до дверей, і виходить з цієї літургії, це була перша служба Божа. І коли ми хочемо собі, скажімо, так подумати, як ми можемо правильно брати участь в літургії, що часто дуже люди швидко виходять, ще служба не закінчилась, ми вже летимо з костьолу, або так як на катехезі чи на літургійній школі, так? Ще немає молитви, або молитва триває, ми вже всі в дверях стоїмо і хрестимось в люту, хочемо вже вибігти. То треба собі завжди, кохані дітки, пригадати цю картинку, цей образок, і собі так усвідомити, що першою людиною, яка вийшла з літургії, зі служби Божої, ще коли вона не закінчилась, першою людиною був апостол Юда. От, і якщо ми виходимо зі служби Божої, коли вона ще правиться, значить ми є такі апостоли, продажники, які йдемо, щоб продати Ісуса за 30 срібняків. Так? Тобто ми, щоб не бути таким апостолом, маємо залишитися на літургії. Ось, і встановлення літургії, встановлення Євхаристії, це є великий дар Божого серця. Ісус, знаючи, що має відійти з цього світу, Він хотів залишитися з нами. І щоб це було видно, щоб це було якось наочно, Ісус каже, беріть завжди хліб, вино, благословляйте, каже своїм апостолам, освячуйте, і в цьому хлібі, в цьому вині я буду присутній. Ми не знаємо, як це до кінця відбувається, ми знаємо, як сьогодні дуже багато чудес Євхаристійних. Там, може, навіть, не знаю, сестричка вам вже розповідала, чи ще вас сестра Бернадетта розповість, але є різні чуда, і останнє теж було таке чудо в Польщі, село Сокулик називається, від Сокола. І теж було так, що священник роздавав причастя, і це причастя впало на землю. Він його взяв, а там було так воно грязно, що вже не можна було з'їсти чи комусь дати, і поставили в стаканчик з водою, щоб це причастя розтопилося, знаєте, якщо поставити хліб, воду воно розкривається, цей хліб вже не є хлібом. Він вже розпускається в воді. А святе причастя, воно є в істоті хліба. Якщо хліб перестає бути хлібом, то немає святого причастя в тобі. І треба розпустити цей хлібчик в воді, щоб він там постояв тиждень, два часики. І тоді можна десь біля Христа цю водичку так виляти, скажімо, щоб, чи є місця такі спеціальні в костюлі, де такі речі зливаються, щоб там ніхто більше не ходив, десь ніхто не топтав по них. І прийшла сестра монахиня, так як у нас є сестричка Бернадетта, і священник дав їй це причастя поставити воду, і вони поставили в сейф, який був в захисті, і там в цьому сейфі хранились чаші різні, такі ці монстранці, і все те, що до літургії треба. І прийшов якийсь время, там около двох тижнів, і монахиня відкриває, скажімо, цей сейф, звертає увагу на цей стаканчик, думає, що вже прийшла пора, що там все розтопилося, треба його десь біля Христа чи в такому місці спеціального в церкві виляти, бо є такі в стінах такі спеціальні поміщення, де вони йдуть в фундамент, таке якби з трубки зроблено, і воно там в фундаментах, в горах костьолу теж зберігається. І хотіла це взяти, щоб виляти, дивиться, в стаканчику є кусок м'яса замість води, замість цього хліба. І таке щось червоне бачить. І взяли, каже до священника, отче духовний, дивіться, щось тут не так. І священник так зрозумів, що це може бути справді якесь чудо, бо як це можна з хлібчика кусок м'яса пити. І попросили єпископа, щоб він зібрав раду священників, щоб і подумали, що це може бути. Єпископ постановив занести цей м'яс такий, занести до лікарні. І спиталися, хто в лікарні є такий лікар, який не ходить в костьол, взагалі не віруючи. Щоб була людина, яка взагалі в Бога не вірить. І дали йому досліджувати цей кусок такого м'яса. І він після дослідження, після таких різних дослідів, вийшов з кабінету і каже, це є м'яс, знаєте ж таке, це є м'яс серця людини так 30-35 років, яка дуже страшно тяжко вмирала, яка є вмираюча, яка є конаюча, тобто в часі агонії. І він дослідив це, так, ну, скажімо, науково. Бо якщо б він був віруючий, всі б казали, а він вірив в Бога, так спеціально каже. А
цей врач зробив заключення і каже, це є серцевий м'яз, який молодого юнака, чоловіка, який був в часі агонії ісходу з цього світу, який дуже страшно тяжких муках вмирав. Тобто таке вистраждане серце, зношене серце. І це і тоді єпископ сказав, що так, це є чудо Боже, Ісус хотів показати, що він є присутній в причастці. Власне, сьогодні є такі чудеса, сьогодні багато тих моментів є, де Господь показує нам, що він справді є там присутній, що він є справді присутній між нами. Бо ми можемо привикнути, а ходити в церкву, ходити в храм, там, в костьол, в святині, до молитви і так далі, ми вже привикли. Але Бог торкається нашого серця і каже, ні, я точно є живий. І це є дуже важливо, так? Для того теж, кохані, сьогодні, коли ми чуємо про це чудо, ми теж знаємо, що Ісус робить чудо для того, щоб нам підкреслити свою любов і щоб нас запевнити в цій любові, щоб через віру, Ісус дуже часто каже, твоя віра спасла тебе, є такі слова в Біблії. Так, коли є чудо, Ісус завжди каже, твоя віра спасла тебе. І нам потрібно вірити в це, потрібно це приймати і потрібно теж жити в цьому. Тому так, як святий Домінік, якого сьогодні згадуємо, жив настільки Ісусом Христом, настільки був закоханий в нього, настільки хотів жити з Богом, що заснував орден священників, монахів, сестер, які називаються проповідниками, які несли Євангелію до людей і які жили в спільноті, щоб краще цю Євангелію можна було роздумувати, молитись нею і йти до людей, проголошувати так, як ми вчора ходили по селі, проголошували Боже Слово, молилися за людей, лишали їм Святе Писання вдома. Тому теж так само ми повинні в щоденному житті своїми вчинками. Вже, може, не будемо ходити там 20 Біблій носити з собою, всім роздавати, але ми повинні так себе гарно поводити в школі, на вулиці, в костьолі, вдома, десь на майданчику якомусь другому. Маємо себе так гарно поводити, щоб ми були живою Біблією, щоб люди, дивлячись на нас, сказали, так, ця людина віруюча, вона вірує в Бога. Тобто Бог існує. І не книжечка, а ви самі будете живим Євангелієм. Цього вам, кохані діточки, бажаю. І тепер дякую вам теж за вашу уважність і будемо далі продовжувати собі.